Показники морської води на Одещині не покращуються. Про це заявив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Епідеміологи продовжують відбирати проби води і ґрунту на підтоплених територіях, які ж найбільше постраждали у результаті терористичного акту на Каховській ГЕС. У фокусі уваги Херсонська, Миколаївська та Одеська області найгірші показники на Одещині. Ситуація нині контрольована. Найгірших сценаріїв, зокрема спалаху холери, вдалося таки уникнути. Одеська область демонструє найвищі показники по забрудненню морської води. І, на жаль, але це ці показники впродовж останніх навіть місяця вони не покращуються. Тобто заборона стосовно купання вона має бути продовжена, оскільки вона має епідемічне значення. В Миколаївській, в Херсонській області вода поверхневих водойм точно також вона є забруднена, тому купання має бути заборонено. Епідемічна ситуація в цих трьох областях. Вона є такою, яка відповідає сезону та часу. Ми спостерігаємо поступове зростання кількості гострих кишкових інфекцій, але, на щастя, вони не пов'язані з підтопленням. Відбувалися додаткові забори на збудники цих інфекційних захворювань. По-друге, це, звичайно, просвітницька робота, це доступність населення до чистої питної води, це бутильована вода, це просвіта, аби не користуватися водою з відкритих водойм, або навіть з колодязів, вживати лише кип'ячену воду. І в ті регіони була доставлена велика кількість таблеток для знезараження води. Вони розподілялися для того, щоб люди могли знезаражувати воду, в тому числі хімічним чином.